ситуацію на Східному фронті. Докладніше обговоримо з Іллем Євлашевим, начальником прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ілля, я вас вітаю. Бажаю здоров'я, студія. Пане Ілля, пропоную почати нашу розмову з оперативної ситуації на фронті. Як почалася ця доба? Будь ласка, вам слово. Наразі на смузі відповідальності східного групування військ тривають жорсткі інтенсивні бойові дії. Противник не полишає своїх бойових завдань, постійно обстрілює позиції наших захисників. Так, за минулу добу на Бахмутському напрямку противник 376 разів обстрілював позиції Збройних сил України. Відбулося 9 бойових зіткнень. Противник продовжує відступати та зазнає втрат на Бахмутському, Кліщівському, Андріївському та Курдюмівському напрямках. Там наші воїни, героїчно проявляючи свою мужність, свою витривалість та винахідливість, продовжують завдавати противнику значних втрат. Також на цьому напрямку противник застосовував і свою авіацію. 3 авіаудари завдав він за минулу добу, 146 окупантів було ліквідовано. Наші захисники продовжують виявляти та наносити вогневі ураження по ворожим цілям. Так, за минулу добу була знищена одна МСТА-Б, 2 МТ-12 «Рапіра», також 8 одиниць автотехніки і, окрім цього, один пункт управління безпілотними літальними апаратами. Завдяки вмілим діям наших підрозділам радіоелектронної боротьби ми виявляємо і наносимо вогневе ураження по противнику всюди, де це тільки можливо. Окрім цього, було знищено 6 складів з боєприпасами та 5 безпілотників різних типів. Це як БПЛА «Зала», «Елерон-3», розвідувальний безпілотний літальний апарат, також 2 FPV-дрони та 1 дрон «Суперкам». Ми продовжуємо виконувати поставлені бойові завдання, наносити вогневі ураження по противнику та гнати його з нашої землі. Пане Ілля, а щодо от Андріївки, яку звільнили наші військові, наскільки цей населений пункт взагалі для нас от важливий з точки зору тактичних рішень? В першу чергу це оголення флангів поблизу населеного пункту Бахмут. Противник також зазнає і емоційних, психологічних втрат, оскільки на фоні того, що в нього немає жодних взагалі успіхів, він продовжує втрачати території. Наші захисники успішно наносять вогневе ураження та змушують їх покидати захоплені населені пункти. Окрім цього, також цей напрямок є важливим з тої точки зору, що ми продовжуємо просуватися і брати під вогневий контроль все більше території, оскільки наша дальнобійна артилерія, високоточні боєприпаси зможуть досягати значно глибше в тил противника та наносити йому ураження по його логістичним маршрутам, також по командним пунктам та знищувати його склади та місце скупчення особового складу та ворожої техніки. От я вчора бачив відео на офіційному телеграм-каналі наших Збройних сил, де наші армійці закликають через гучномовець залишки от окупантів, які залишилися в Андріївці, здатися. Я думаю, що ви теж бачили це відео. За 10 хвилин. Так, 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 так. І обіцяють, власне, їм гарантії безпеки. Скажіть, будь ласка, чи багато здалося окупантів? Як от ця ситуація закінчилася? Ну, наразі про цю ситуацію ми ще встановлюємо інформацію. Зокрема, так, дійсно, коли ми бачимо, що противник повністю оточений, йому вже немає сенсу далі продовжувати бойові дії, ми діємо згідно всіх міжнародних правил та конвенцій та даємо нагоду їм здатися в полон. Ми забезпечуємо всіма необхідними речами та всіма необхідними послугами, якщо можна так сказати. Надаємо чай, гарячу їжу і все, що завгодно, тобто поводимося згідно всіх міжнародних конвенцій. Тому так, час від часу противник здається в полон. Пізніше ми проводимо з ними бесіди. Деякі з публікацій ви можете побачити на телеграм-каналі командуюча Східного угруповання військ генерал-полковника Сирського. Про те, як вони розказують, як вони потрапили на фронт, здебільшого це такі, ну, різні історії є. Ви можете зайти і особисто пересвідчитись в цьому каналі. А що до сусідньої Кліщівки? Що там відбувається, яка там ситуація?
Дуже динамічна ситуація. Противник продовжує огризатися, наносити обстріли, як і стрілецької зброї, так використовує і танки, також свою авіацію. Артилерія дуже широко застосовується, та їхні безпілотні літальні апарати. Ситуація складна, напружена, динамічна, проте контрольована. Метр за метром ми продовжуємо просуватися з важкими боями, завдяки героїчності наших захисників, відвазі їхній та самопожертві. Ми вибиваємо противника та продовжуємо рух вперед. Чим важлива Кліщівка для нас? Так само, як і Андріївка, як я казав, це фланг і можливість доставати до тилів. Чим більше ми звільнимо нашої території, тим складніше противнику буде утримувати і інші населені пункти. Також поблизу є їхні дороги, які вони контролюють, по яким здійснюється пересування, постачання їх угруповань, наприклад, в місті Бахмут. Таким чином це значно ускладнить їхню ситуацію, їхнє положення на цьому напрямку та, звичайно, морально-психологічний стан у військовослужбовців, які там знаходяться, у окупантів, значно погіршиться, що також сприятиме нам на користь і дозволить нам ефективніше виконувати наші бойові завдання. Ще один дуже такий складний напрямок – це Лимано-Куп'янський. І ви день тому, наскільки я пам'ятаю, повідомляли, що там ворог відновив атаки. В напрямку от якого населеного пункту вони хочуть рухатися і яка їх тактика зараз? Ворог переважно зараз застосовує свою артилерію дуже широко і намагається сконцентрувати свої зусилля саме на тих напрямках, де вони бачать перспективу. Наприклад, за минулу добу найбільше таких зусиль він проявив поблизу Сватівського району та Сіверська саме. Там було завдано 136 і 128 артилерійських обстрілів відповідно. Противник акумулює свої зусилля там, де він бачить перспективу, на його думку. Він не шкодує ані артилерії, ані важкої техніки, ні танків, ні БМП, продовжує сунути. Ситуація насправді дуже динамічна і дуже складна, проте контрольована. Завдяки грамотним нашим діям, також вмілі інженерно-технічним загородженням розставленим, міновибуховим, на щастя, в нього нічого не виходить. Так він продовжує підтягувати туди свої резерви, зокрема і 25-ту армію, підрозділи якої він продовжує інтенсивно перекидати. Проте хочу відмітити, що за останній час ми фіксуємо менше бойових зіткнень, проте не менше обстрілів. Вони, добряче отримавши по зубам біля Нової Горівки та на інших напрямках, зрозуміли, що ця тактика не дуже дієва. Також ми фіксуємо те, що особовий склад не дуже після цих атак, він деморалізований та не виявляє особливо бажання загинути просто на українській землі. Ви вже згадували про те, що нашим військовим вдалося знищити ворожі БПЛА на сході. От, власне, генерал Олександр Сирський показав у своєму телеграм-каналі, як наші воїни нищать російські безпілотники на сході. А яка взагалі от інтенсивність використання окупантами БПЛА? Насправді дуже інтенсивна. Вони намагаються перемикатися на ці БПЛА «Ланцет», наприклад, за минулу добу 5 таких «Ланцетів» було знищено на Лимано-Куп'янському напрямку. Там, де вони не можуть компенсувати це артилерію, вони використовують ці баржуючі боєприпаси, також FPV-дрони. З ними складно боротися, вони незручні, але ми все ж таки також їм протидіємо. Наші підрозділи радіоелектронної боротьби, є вже антидронові рушниці, які широко застосовуються на фронті. Головне вчасно помітити ціль та протидіяти. Інколи навіть зі стрілецької зброї вдається підбити деякі із таких безпілотних літальних апаратів. Проте вони дійсно дошкуляють і використовуються досить широко противником. А нам вистачає на фронті безпілотників? Ну, звичайно, що хотілося б більше. На війні ніколи нічого не буває забагато. Чим більше буде безпілотників у нас, тим більше окупантів загине. І це факт. Також буде знищено більше техніки. Так, завдяки нашим військовим, завдяки їх вмілості, також і різним іншим підрозділам, силам оборони, ви щоденно можете бачити кадри, як FPV-дрони влучають в бронетехніку, там і знищуючи велику кількість піхоти, яка знаходиться на броні,
насправді це така тиха смерть, можна сказати, яка з'являється ні звідки раптово і завдає дуже потужних ударів. Це має також і психологічний тиск, насправді, на противника, оскільки навіть одна-дві людини є мішенню, і пересування їх не може бути таким простим, як це здавалося раніше. Противник це розуміє і розуміє, що в будь-який момент він може загинути, це також має певний психологічний вплив та тиск на них. Тому вони намагаються ховатися, намагаються маскувати свою техніку, свої позиції, не висовуватись, але, як ми бачили, FPV-дрони, для них це не проблема, коли вони залітають в бліндажі прямо в салон машини. Пане Ілля, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Навзаєм. Я нагадаю, це був Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України.